Хороший результат. Це сьогодні найкращий результат, і це остання крапка відповіді всім скептикам, які не вірили в Верес, не вірили в команду, не вірили в хлопців, не вірили, що за такий короткий срок ми можемо отримувати перемогу. Тому сьогодні ця перемога говорить багато про що. Ми розпочинаємо великий шлях, шлях великих перемог. Ще тренер озвучував кілька нових, можливо, придбань, які будуть там, або ви когось також можете озвучити якісь придбання? Сьогодні в сухому залишку перемога на виїзді, перша історична, буде проаналізовані помилки, будуть зроблені корективи, будемо працювати на трансферному ринку, все буде хорошо, ми будемо рухатись тільки по наростаючій і в якісному футболі, і в результативному футболі. Надалі будете планувати виїжджати за добу на матчі, ночувати і нормально харчуватися? Чи буде знову якісь експерименти? Все заради перемоги.